Африканським биком і самицею верблюда з маленькою самочкою поповнився реабілітаційний центр для диких тварин у Хмельницькому. У центрі вперше вражений різноманітністю та кількістю тварин, розповідає вимушений переселенець з Херсона Олександр. Вражені були, що так все є, ну, звірі такі доглянуті досить і контактують. Харчування тварина вистачає, говорить доглядальниця центру Олена. У спеку тварин доводиться багато поїти. Води дуже багато їдять, дуже багато. За день ми наливаємо коням 12 відер води в день. Це так, так культурно, так само якам тибетським, так само верблюдам, оленю. От рогатий стоїть, літрів 300 виходить в день. Це тільки я крупним, ще мілким, дуже багато води. Поселяємо тварин, яких евакуювали з-під обстрілів, розповідає директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. Прилетіли з початку військової війни близько вже 10 тварин, це іменно великих. Це 4 верблюда, 2 лошаді, бик африканський, ну і маленьких ще отак. І зараз так само люди ще от дзвонять, це з гарячих точок, іменно з-під обстрілів, волонтери привозили сюди, і зараз теж там ще просять, щоб прийняти. Будуємо вольєри для тварин, які прибули, розповідає Сергій Пальохін. Каже, на це не вистачає будівельних матеріалів. Нагальна проблема в нас – це цвяхи, будь-матеріали, тобто доски, цвяхи, от такі, ну і шифер чи метал, щоб робити накриття для вольєрів. На жаль, ми не встигаємо фактично от, і фізично, і, а саме головне, фінансово-матеріально ми не встигаємо зробити, бо нема з чого. Тобто, навіть цвяхи, от вчора була одна ціна, сьогодні вже знову піднялася ціна, і не встигаєш не збирати грошей, щоб купити ті, навіть, кажуть, строїтельні матеріали. На даний час від влади ніякої допомоги нема, нічого, крім тільки прохань приймати тварин. За словами Сергія Пальохіна, центр реабілітації для диких тварин діє у Хмельницькому впродовж 6 років. Нині тут перебуває 150 тварин. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.